Привіт, друзі, крінж новин, цікаві новини з боліт Росії. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайк та коментуйте відео. А ми починаємо. Періоду уповільнення інфляції у РФ добігає кінця. Період різкого уповільнення інфляції, який Росекономіка переживала більше року, добігає кінця. Попередила в п'ятницю голова ЦБРФ Ельвіра Набібуліна. Наше бачення передбачає поступове наростання інфляційного тиску до кінця року. Сказала вона на прес-конференції після чергового засідання за ключовою ставкою. На ньому ставку центробанку було в п'яте поспіль залишено без змін Половиною відсотків річних про це за словами набібуліної ЦБ розглядав варіант підвищення і не виключає, що зробить це уж ж таки доведеться уже на найближчих засіданнях. Наша логіка полягає в тому, що ми бачимо профіляційні ризики, сказала голова ЦБ. Серед них падіння курсу рубля, який з початку року втратив близько 20% вартості до долара, євро та юаня. Та відкотився на мінімум за рік понад 80 за долар та майже 90 за євро. Причиною девальвації за словами Набібуліної, стали угоди іноземних компаній щодо виходу з розринку. Вони купували валюту без жодних обмежень. Ця практика буде припинена. Це підтримує установлення лімітів на придбання валюти на резидентами, сказала Набібуліна. Проте визнала вона, навіть якщо курс рубля залишиться на поточних рівнях, це стане профіляційним фактором на цей рік. Після початку війни на обвалу рубля дорівнює вище 120 за долар. Інфляція в Росії підскочила до рівнів, яких не було з кінця 90-х. За березень 22-го ціни зросли на 7,6%. Річна інфляція у квітні минулого року встановлена двадцятирічним рекордом 17,8, але з того часу співвільнилася більш ніж у 7 разів за прогнозом. М, до кінця року інфляція прискориться до 4,5-6,5%, а цілі 4% досягне 24 року. А поки російський рубль почав стрімке пінке у ніс, і не забуваємо, якою ціною дається українським військовим оборона на фронті. Цінуємо і допомагаємо ЗСУ. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.